Чи можна, чи можливо, те чи правильно буде використовувати супердифузійну мембрану на стелі замість паразоліці? Ні, ні, Андрію, тому що парці... ну господі тиск тиск він все ж таки знутри назовні йде. Тому ні, там тільки параізоляція. Все. Вискодіфузійна мембрана може бути тільки там, де суші, там, де є повітряний прошарок. Точніше, вентиляційний, точніше, вентиляційний прошарок, не повітряний, а вентиляційний прошарок.